історики і історичного діалогу для розвитку добросусідських відносин. А моя установа була створена законом Сейму в 2011 році задля діалогу з росіянами, перш за все з російським громадянським громадським суспільством. Але ми це робимо надалі, але останніми часами, зокрема після російської агресії проти України, теж займаємося діалогом про Росію з сусідами. Тобто я сам активний, зокрема, в історичному діалозі, тому я би просто хотів декілька таких міркувань, які бачу на своєму досвіді. Аж то саме. По-перше, потреба діалогу зазвичай очевидна. В польсько-українських відносинах цей діалог повинен бути не про загрозу зі сторони Росії, зокрема Кремля, але теж це повинен бути діалог про нас самих, бо так насправді дружба проти когось це не є дружба, це є ситуативний альянс. А справжня дружба то це якщо є взаємне порозуміння між двома сусідніми націями. Тут хочу нагадати, що як на мене в українській традиції культурі завжди були тільки два сусіди, два ментальні сусіди. Я знаю, що географічно шість. Румини, угорці, словаки, молдав'яни, але так білоруси, але ментально то це росіяни, поляки. Ну, тепер Польща є таким дзвіном, тим, що з'єднує Україну з рештою Європи. І тому так важливий польсько-український діалог. Цей діалог потребує багатьох людей доброї волі. Потребує також більше грошей, більше установ. Тому що, як висловився один раз дуже такий відомий український журналіст, який співпрацював з культурою, з польським емігрантським часописом «Культура» Богдан Осадчук, польсько-українські відносини – це такий город, який треба постійно поливати, щоб він не засихав. І тут вже сьогодні лунала думка, що так насправді завинятко, мабуть, кордону, пробок на кордоні, то історія є єдиною справжньою перешкодою для подальшого розвитку наших стосунків. Тому я вважаю, що історією повинні цікавитися також політики і суспільність. Дуже часто можемо почути гасла «Хай історією займаються історики». Я вважаю, що ці гасла, вони такі досить ідеалістичні, бо я сам історик, але я розумію, що історики теж мають погляди і мають теж різні оцінки. І історикам дуже часто важко забути про свою національність. Інші гасла, які лунають, це що кожна країна має право до суверенітету щодо історії. І це теж, знову ж, як для мене ідеалістичний підхід, бо ми не живемо в якихось окремих світах. Тобто внутрішня політика дуже пов'язана з зовнішньою. І те, що дискусії, які відбуваються в Україні чи в Польщі про минуле, вони мають моментальний вплив на зовнішню політику. Тому я вважаю, що суверенітету щодо історії нема. Часто також люди, суспільні історики говорять, що ось проблемою нашого історичного діалогу польсько-українського є, наприклад, різні оцінки волинської літанини, волинської трагедії, або політика міжвоєнної Польщі щодо української меншини, або акція Вісла. Це є, звичайно, це є проблеми. Оцінка тих подій – це є проблема. Але вона тільки похідна. Ця проблема є тільки похідною від інших проблем, таких як я собі тут виписав і перепрошую, якщо буду трошки читати. Але це, по-перше, позиція багатьох істориків обох країн, котрі свої дослідження трактують не як службу науці чи службу правді, так як бажання sine ire et studio, тобто без гніву і упереджень, щось зрозуміти, щось студіювати, але як службу своєму народові, як патріотичний обов'язок. Це також в Польщі завжди було, не тільки в Україні. По-друге, я бачу схильність релятивізації. Релятивізація, я знаю, що в українській мові це слово досить рідке, але це означає, що треба все контекстуалізувати. Так? І не важко прикладати оцінки, що базують на
на моральному абсолютизмі, коли річ іде про злочини інших. Тому і Волинь, і акція Вісла стали предметом релятивізації в обох державах. Я потім можу це пояснити. Далі бачу також світопоглядний монізм, який виключає допустимість інших інтерпретацій, так? Або інтерпретацій, що які оперті на інших аксіологічних переконаннях, ніж моя власна. А сенс діалогує відмовитися від цього монізму, і це не значить, що треба погоджуватися з іншими переконаннями, але треба зрозуміти причини і цінності, і як до них дійшло. І тут в польсько-українському діалозі дуже багато таких спірних проблемів, які базують якраз на іншої аксіологічної інтерпретації. Наприклад, чи можна вживати терміни у етнічній землі, чи не можна. Так? Чи можна говорити про симетрію між розвитком польського та українського національного руху, чи не можна. І так далі. І врешті доволі слабий рівень взаємопов'язання, конвергенції між історикami та представниками інших гуманітарних і соціальних суспільних дисциплін, зокрема міжнародними правниками, а також філософами, етиками, теологами. А навіть я би сказав, що історія сусіда досить мало відома. В Польщі історія України, вона асоціюється з декількома такими образами, міфами, так само в Україні зазвичай вся історія Польщі вона обмежена оцінкою польської держави і її впливу на розвиток українського руху. Тобто я вважаю, що нам треба і також це слабке знання міжнародного права, воно призводить до того, що деякі терміни, які я вважаю доцільні, прямо скажу, вживання, таким як, наприклад, щодо акції Вісла, злочин проти людяності, це в Польщі предмет релятивізації. Знову ж, волинська трагедія, вона, як на мене, сповнює критерії геноциду, як вони були окреслені в 1948 році, теж предмет релятивізації. Тому я вважаю, що нам треба діалогу не тільки про факти, але про принципи, про засади інтерпретації фактів. Тобто діалогу про методологію, про аксіологію і про цінності, в оперті, котрі ми повинні оцінювати наше минуле, як тут слушно було сказано, великою частиною було спільним. Які це цінності? Мені дуже сподобався виступ ось ця Олексія сьогодні, який згадав цей документ польських єпископів. Бо я вважаю, що такою матрицею оцінок можуть бути якраз цінності, які базують на християнстві, які лежать в основі європейської цивілізації. А що це означає? І тут дуже коротко. Це відмова від націоналізму по обох боках. В згаданому документі дуже чітко написано, яка є різниця між патріотизмом і націоналізмом, але примас Polski, arcyjepiskop Gniezna, Wojciech Polak, nawet niedawno прямо сказав, що націоналізм це єрес. Бо чому єрес? Бо вона усуває Бога в тінь і обов'язки, яке має людина, а завжди і повсюди ставляє націю і її інтереси, як таку найвищу цінність. В Україні, наскільки я пам'ятаю, вважений єпископ Григорій Гомишин про це писав. А по-друге, це діалог вимагає звичайно інтелектуальної чесності. І є така позиція, яку я, на жаль, чую і в Україні, і в Польщі, від навіть впливових історіків, пов'язаних якимось чином з політикою, що мови, знаєте, кожна нація має якісь там свої різноманітні грішки, і в принципі кожна старається їх приховувати, тому і ми повинні так робити. Ну, я вважаю, що така позиція, вона максимально контрпродуктивна. Це є як саме рецепт на те, щоб понизити довіру один до одного і щоб деморалізувати суспільство. І врешті, я вже закінчую,
matryca o cinosz, bo to jest na chrześcijańskich cinosciach. Ja uważam, że ona wymaga bezumowno probaczenia od domu. I widmo mówić z przyjaciela susida wykluczno przez historyczne traumy i przez pryzmu historycznych krywdy. Jest taka duża dobra formuła. Formuła proszczajemo, ta prosym oproszczenia. I ona dużo czasu tak także unaje w dyskusjach. Ja uważam, że ona duża dobra, ale mówię, że może być takim porożnym hasłem. A za chrześcijańskim koncepcji proszczenia je takoż obrachunek sumienia, szkodowania za grzechy, szczera spowiedź i CC, my musimy też robić. No ja uważam, że jak raz my potrzebujemy,